Даямі Санчес – догравальниця волейбольної команди «Прометей». Після довгих і важких днів, перевірок і перельотів тепер з нами. З Куби летів один рейс на тиждень. Складність утримання віз, неспроможність пересадок в Європі. Тепер все позаду, і Даямі в Кам'янському. Приступила до тренувань з командою. Ми чекали на тебе, віримо в тебе. Дуже щаслива бути тут, бути частиною цієї чудової команди. Мої враження, я закохалася в людей тут, суперлюдяність. Я впевнена, що цей сезон буде чудовим для нас. Ласкаво просимо в Прометей.